Політична гризня у Києві й падіння рейтингу Зеленського. Британське видання The Economist видало чергову резонансну статтю щодо політичного життя України, в якій йдеться про те, що до Києва повернулася політика, але бойові дії нікуди не поділися. Видання пише, що паралельно з похмурою реальністю окопної війни стає дедалі напруженішим політичне поле битви у столиці України. Мовляв, президент Володимир Зеленський вбачає конкурента у головнокомандувачу Збройних сил України Валерії Залужному, а політичний конфлікт шкодить Україні та грає на руку Російській Федерації. Помилки роблять з усіх боків, а спроби президента централізувати процес прийняття рішень і придушити інакомислення мають протилежний ефект. Написали у The Economist. За даними британського видання, тріщини з'явилися не лише в політичній площині, але й між військовими та політичним керівництвом. Зокрема, відносини між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Валерієм Залужним The Economist називає жахливими. І пише, що гучне інтерв'ю генерала Залужного, у якому він заявив, що війна в Україні зайшла в глухий кут, та подальші заяви Зеленського вивели внутрішній конфлікт у відкриту площину. Зокрема, це пов'язують з рейтингом чинного президента, який суттєво знизився, порівнюючи із довірою до головного командувача. Внутрішні опитування, з якими ознайомився The Economist, свідчать про те, що президент, якого колись хвалили за його роль у захисті країни, був заплямований корупційними скандалами в його уряді та занепокоєнням щодо напрямку руху країни, пишуть у The Economist. Крім того, британське видання припускає, що падіння рейтингів Зеленського можуть переконати його змінити свою думку щодо скасування виборів в Україні на час воєнного стану. Максим Турчинський, телеканал НТА.